Цього сезону вчені працювали на північному схилі Совутиної балки. Знімальній групі Суспільного розповіли, можна зі значною вірогідністю говорити про те, що об'єкт дослідження – козацький зимівник. А невелика будівля, у якій створили розкоп, швидше не житлова, а господарська. Про це свідчить наявність у ній двох земляних печей, пояснив керівник археологічних робіт Дмитро Кобалія. Маленька, 2,5 на 2 метри, але вона має дві печі. Тобто, чи то була польова кухня, чи вони виготовляли селітру, чи випалювали вугілля з деревини. Все це ми будемо ще досліджувати в лабораторних умовах. А можна сказати, що саме на цьому місці дійсно є пам'ятка. І таких будівель тут було майже, мабуть, більше десятка. Вона мала прямокутну форму. Вона була дуже неглибока, десь 40 сантиметрів. І є таке враження, що вони заглибились у поверхню саме для того, щоб отримати стінку і в цій стінці виробити дві печі. Оскільки вона дуже маленька, тут не було потреби робити саме дві печі для обогріву такого маленького участка, тобто такої маленької ділянки. І тому я вважаю, що ці печі, вони доволі, ось одна печ і ось інша печ. Ми бачимо пол, який зберігся, і навіть частину свода, яка каже, що свод печі був такий навкруглий. Матеріальних знахідок у розкопі виявили небагато, але вони також свідчать про те, що у 18 столітті у Совутиній балці здійснювали господарську діяльність козаки, каже Дмитро Кобалія. Це маленькі фрагменти склянок, це драбинки свинцеві. Була одна бляшка, яка така дуже характерна. Такі знахідки в нас вже були на правому березі і були саме у цій балці у підйомному матеріалі, які датуються саме 18 століттям. Ця господарська будівля з двома печами аналогічна тій, котру майже 30 років тому на Хортиці у Липовій балці, що неподалік від острова Розтьобіна, досліджувала колишня науковиця заповідника Нелі Козачок. Відтоді археологічних досліджень козацьких зимівників на острові майже не робили, розповів Дмитро Кобалія. Розкопала зимівник, який був позначений на картах, і який складався із декількох приміщень. Це були як окреме житло для господаря. Поруч з нею було декілька господарських приміщень, які говорять про те, що людина не просто тут приїхала і жила, дивилася на цю річку, а жила тут, хазяйнувала. Вони добували селітру. Для селітри треба було, щоб було деревне вугілля, яке спалювалось без доступу кисню. І саме його потім використовували для видобутку селіти, яка потрібна була теж для пороху. Тобто це доволі складне було виробництво або якась його частина. На зимовий період цей розкоп археологи законсервують. Наступного сезону досліджуватимуть інші пам'ятки, розташовані у північній частині острова. Адже на мапах заповідника у цій місцині позначено не менше 17 козацьких зимівників, повідомив Дмитро Кобалія. Нагадаємо, цьогорічні археологічні розкопки на острові Хортиця відбувались у співпраці науковців заповідника з Департаментом культури та туризму Запорізької міської ради з метою дослідження поселень, які передували будівництво Олександрівської фортеці та міста Запоріжжя навколо неї. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.